Друзі, доброго дня! Сьогодні маємо у роботі Volvo S90. Це у нас 2.0 дизель. Twin Turbo з двома турбінами. І хочу зараз вам розказати, як правильно затягувати ГБЦ. Тому що прокладка Airlink приїжджає з інструкцією, типу намальовано моменти затяжки. Така прокладка Victor Reigns. На ній нічого не написано. Тому розказую. Обов'язково нові болти. Так як в моменті ще тут величезний. Нові болти, змазуємо трансмісійну оливу. Значить так, перший етап затяжки 20 Нм. Другий 50 Нм. Третій 120 градусів. І четвертий також 120 градусів. До речі, канал новий, починає тільки розвиватись. Скоро буде багато чого цікавого, тому підписуйтесь. Буду дуже вдячний за підписку. А кому сподобалось відео, ставте лайк.